Ми вже о 9:30 почали евакуацію Чаківської школи-інтернат. У нас дуже складно з укриттями саме в дитячих садочках. В місті Миколаєві є школи, де збереглися укриття. Там відповідна система комунікації, там витяжки зроблені, там двері, там кількість виходів. А от дитячі садочки, які будувалися, вони абсолютно всі будувалися без укриттів. Сьогодні треба придумувати, як ці укриття робити, де їх робити. Наші українські вчителі можуть не просто дати фору, а самі проводити навчання для інших вчителів, як це вчитися дистанційно. Про освіту 2022 рік, згадайте, не простий рік, як все розпочиналося. Прокинулася 24-го від двох вибухів. Ну, так як я з родини військовослужбовців, я одразу зрозуміла, що це за вибухи, звідки вони. І тому перше, що зрозуміла, поїхала на роботу, тому що дуже переймалася саме дітьми, які перебувають в закладах інституційного догляду, тобто в наших інтернатах, діти-сироти, батьки яких опинилися в тимчасово складних умовах. Таким чином ми вже о 9:30 почали евакуацію Чаківської школи-інтернат, саме для того, щоб діти були вивезені в безпечне місце. Ми дякуємо Львівській області, яка прийняла всіх цих дітей. Там перебувало близько 300 наших учнів. Поступово вивозили ще дітей, які сироти знаходяться в професійно-технічних навчальних закладах. Також вони були у Львівській області. Розкажіть про пошкоджені, про зруйновані школи. Скільки їх, якщо є у вас така цифра? У нас 19 закладів загальної середньої освіти були знищені, кажуть, вщент, і навряд чи вони будуть відновлені, тому що там просто треба будувати нові. 119 зазнали значних пошкоджень. Ви знаєте, що у нас три вищих навчальних закладах так само були дуже серйозно пошкоджені, причому в деякі влучали двічі, і точкою У, і кінжалами. Ну, тобто там дуже серйозні руйнування, в той же час вони зараз відбудовуються. У нас серйозно постраждали два приміщення навчальний корпус професійно-технічних навчальних закладів. Є зруйновані дитячі садочки, ну, їх не так багато, але все ж таки вони є. Ну, сьогодні все це включено в відповідні програми. По-перше, ми сьогодні серйозно працюємо і громадою, в тому числі, над створенням нової мережі. Адже контингент дітей однозначно зменшився. Він зменшився не тільки через те, що вони виїхали за кордон. Дійсно, у нас сьогодні за кордоном знаходиться 21,5 тисяча учнів, що складає 19%. Тобто це достатньо високі. Вони навчаються більшість в наших школах дистанційно, але вони все ж таки виїхали. Але для того, щоб на сьогодні, демографічна ситуація була достатньо складна останнім часом, і кількість дітей воно зменшилося. Враховуючи те, що сьогодні у нас утворилися громади, 52 громади Миколаївської області, то кожна громада є засновником, і вони сьогодні самостійно обирають ту кількість закладів, яка їм необхідна. Хочу зразу сказати, що без рішення громад жодний заклад не буде закритий, не буде не відновлений або навпаки відновлений. Тобто все на місцях, засновники, вони не просто пріоритет, вони зобов'язані це робити. І сьогодні вони працюють над тим, щоб створити цю мережу ефективною. А що це означає? Ну, дивіться, в громаді, наприклад, там, от беремо одна з громад, 8 закладів. Да? 5 із них дуже серйозно пошкоджені, 2 практично зруйновані. Що будемо відбудовувати? Вони знаходяться, скажімо так, в різних населених пунктах, але достатньо близько вони знаходяться. Якщо ми будемо відбудовувати абсолютно все, це дуже великі кошти. І зробити ефективно, красиво, сучасно, навряд чи це вийде в найближчий час. Ми всі розуміємо це. Якщо громада приймає рішення і обирає заклад, який знаходиться на віддаленні від інших сіл нормально, закуповується автобус, повірте, це буде набагато дешевше, і основні вливання робить цей заклад.
Якщо в навчальному закладі є укриття, заклад може відкриватися і проводити уроки очно. Так. Якщо його немає, то дистанційна форма. Є декілька програм. От ми активно співпрацюємо з програмою ЮНІСЕФ. Офіс їх відкрито в Одесі. Вони постійно до нас приїжджають, вони обстежили. Декілька укриттів вони повністю будуть робити від початку до кінця, як кажуть, під ключ. Програма про ООН. Так само вони на сьогодні розглядають 83 заклади Миколаївської області, включаючи дитячі садочки і школи, де вони також планують допомогти нам будувати укриття, обладнувати їх, робити там десь косметичні ремонти, десь щось додатково закуповувати туди, стільці, столи. У нас дуже складно з укриттями саме в дитячих садочках, тому що за проектами, якщо навіть от школи у нас там, якщо будівля 50-го, 53-го року, то навіть от в місті Миколаєві є школи, де збереглися укриття. Там відповідна система комунікації, там витяжки зроблені, там двері, там кількість виходів, там декілька приміщень. Зрозуміло, що вони були. Я не скажу, що в занедбаному, але не підготовлені, скажімо так. Зараз це зрозуміло, що дуже активно ведеться робота, вони відновлюються. А от дитячі садочки, які будувалися, вони абсолютно всі будувалися без укриттів. Тобто у них навіть в кресленнях не було цього, коли вони планувалися в проєктну потужність. Сьогодні треба придумувати, як ці укриття робити, де їх робити. Для того, щоб заклад почав працювати, необхідно декілька допусків. Це обов'язкова служба ДСНС, тобто Державна служба надзвичайних ситуацій проводить обстеження, дає доступ до використання цього укриття, тобто вона його якби ліцензує. Зрозуміло, що брати на себе відповідальність, коли укриття не відповідає абсолютно ніяким вимогам, ніхто не буде, особливо в цей час. Обов'язково дається дозвіл військової адміністрації, і далі беруться заяви батьків. Якщо вони погоджуються, беруть на себе цю відповідальність, тобто ніхто заганяти палкою на сьогодні нікого не буде. Як тільки всі ці допуски є, спочатку ж от вивчається досвід. У нас на сьогодні 9 закладів працюють у очному режимі на Миколаївщині. І 9. Я не буду зараз говорити їх. А вони знаходяться в більш там північних районах, зрозуміло, що не в Миколаєві однозначно. Не в містах, скажімо, там, де дійсно можна це зробити. В той же час 53 на сьогодні за змішаною формою працюють. Тобто певні дні діти приходять, певні дні проводяться для них навчання дистанційно. Частина батьків дуже просить відновити навчання, але я повторюю, друга половина батьків абсолютно проти. І тому, поки не буде витримана вся процедура, зрозуміло, що такого навчання не буде. Хочу поговорити про укриття школи, які в селах. Там катастрофа взагалі, тому що в школах немає бомбосховищ, навіть елементарно якогось маленького там погріба, щоб дітей туди спускати, і треба десь шукати якесь приміщення. Це все на місцевому рівні? Це на місцевому рівні однозначно проводиться. Шукають ці укриття, повірте, всі занепокоєні цим. Сьогодні теж розробляється ціла програма. На наступний рік міністерством виділена субвенція 1,6 мільярда. Вона буде розподілятися між різними областями. Поки що ми не знаємо умов, як вона буде розподілятися, але ми активно працюємо саме над тим. У нас на сьогодні зібрана абсолютно вся інформація. 83 заклади – це заклади саме сільської місцевості, які підібрала для себе, як кажуть, про ООН організація, і вони збираються робити укриття. Давайте поговоримо про якість освіти, чи вплинула повномасштабна війна на якість освіти, тому що в нас перед цим була пандемія коронавірусу, діти навчались дистанційно, потім у нас повномасштабна війна, діти знову на дистанційці.
наші українські вчителі можуть не просто дати фору, а самі проводити навчання для інших вчителів, як це вчитися дистанційно. По-перше, це зміна самої психології, тому що для того, щоб організувати навчання, ну, як ми би звикли, да, одягнувся зранку, є певний ритуал, прийшов до навчального закладу, відсторонився від всього, сів на місце і почав зі своїми друзями. Тут все було зруйновано, змусити себе вдома, де ти суто психологічно звик відпочивати, займатися своїми справами, сісти і почати от, займатися роботою. Це як для дорослих, так і для дітей було надзвичайно складно. По-друге, це була техніка. Техніка, коли один ноутбук або один комп'ютер взагалі на родину, це було надзвичайно складно. Вчителі, далеко не всі вчителі, вони володіли всіми цими технологіями. Зараз би ви побачили, приходиш в навчальний заклад, вчителі сидять і кожен, знаєте, як пункт управління польотами. Вот. Кожна веде свій урок, все за планом, все підготовлено. Для вчителів збільшився час, звісно, на підготовку через те, що сьогодні вони готують презентації, сьогодні вони намагаються підібрати іншого формату завдання. В той же час ми сьогодні повинні вчителю дається право пояснювати матеріал не більше 15 хвилин. Далі йде самостійна робота учнів. Це бентежить багатьох батьків, вони не розуміють, як це так. Вчителька не віщає. Ну, я ж повторюю, це все відповідно до тих самих правил, тому що ну, дитина може зосередитися і уважно слухати вчителя ну, максимум 15 хвилин. І то це, якщо у дитини вже достатньо, як кажуть, розвинута оця от нервова система. Зрозуміло, що малюки, ті, я от дивлюся на свого онука, як він крутиться, як він щось повинен, і кіцьку він повинен почіпати, і щось він повинен води попити. І щось він повинен розповісти. От. Ну, теж вже звикли. В той же час абсолютно нове покоління. В той же час ми сьогодні активно почали працювати над тим, щоб не було зловживань. Це одиничі, поки що поодинокі випадки, коли батьки повернулися із-за кордону. Але тут не кажуть, що вони, і дитина взагалі не займається. Ну, повторюю, це на сьогодні одиничні випадки, але сьогодні ми цю компанію розпочали з тим, щоб виявити такі випадки, у нас їх не було.